Вас вітає інтернет-магазин КТС, мене звати Роман. Скажіть, як часто у вас ламався шнур для зарядки, особливо біля конектора? І кожного разу, як це трапляється, це приносить невимовний смуток. Але ми перериваємо цю традицію і завезли для вас кабелі, які ви можете поремонтувати самостійно. Більше вам не потрібно оце і оце. Кабелі цієї серії є для всіх типів з'єднання – Lightning, Type-C та microUSB. Як поремонтувати ваш зламаний шнур? Відкрити зажим на конекторі, таким чином. Витягти шнура, обрізати місце зламу і закрити назад. Тож, яка перевага цього кабелю? По-перше, економічно. Вам не треба буде кожного разу купляти новий кабель. По-друге, екологічно. Ви не будете засмічувати планету своїми старими зламаними шнурами. І по-третє, ви завжди можете пожартувати над друзями. Взяти, обрізати свого кабеля, сказати, зараз я його поремонтую. І поремонтувати. Але що ж робити, якщо він зламався з іншої сторони конектора? Ці шнури ви можете придбати в інтернет-магазині КТС. Лайк, підписка, стукайте в дзвіночки і до нових зустрічей!